вулиці Шосейній у Покровську частина дороги без асфальту. Начали і бросили. Убрали верхній слой асфальту. И на этом дело застопорилось. Разрыли возле моста и так до сих пор ничего не сделали, уже несколько месяцев. Ходовая, запчасти, это все денег стоит. Ну, конечно, если бы оно было бы, дороги были в хорошем состоянии, не так часто оно ломалось. Це транзитна дорога в бік Краматорська. Її почали ремонтувати влітку, проте з першого разу не вийшло. Этот участок дороги требует корректировки проекта. Корректировка проекта будет выполняться декабрь, январь, февраль месяц. Поки будуть доробляти документи, розриту ділянку засипали щебенем до весни. Проте повністю роботи не зупинили, вирішили укладати асфальт. Нині комунальники працюють на початку шосейної. Це при в'їзді в місто з боку Селидового. Перше після тривалої перерви тут стали до роботи дорожники. Ремонт триватиме впродовж місяця, кажуть комунальники. Ще одна проблемна дорога по вулиці Шмідта. Її за 2 роки так і не доробили, скаржаться водії. Їздить плохо. Зараз дожди пойдуть і все. Там не проїдеш, тільки на лодці. До Філатова зробили і все, і бросили. А чому так? Уся справа в грошах, відповідають чиновники. Коштів на завершення капітального ремонту в місцевому бюджеті бракує. Там проект мінявся постійно, і на сьогоднішній день ціна питання 180 мільйонів для виконання необхідних робіт. Тож у міськраді будуть шукати гроші, аби полагодити шлях наступного року. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».